Інтерв'ю з бойцом позивний Воха. Воха, боєць Нацгвардії, бригада 3018. Скажи, будь ласка, де ти зустрів початок війни? Початок війни я зустрів на переїзді між Сан-Мігелем і Паленке. Чудово. Це яка країна? Мексика. А що ти робив у Мексиці? Ми з моєю дівчиною якраз дуже довго планували цю поїздку. Напевно, півроку. Двохнедільну поїздку по всій Мексиці. Ми почали з Мехіко, встигли побути 3 дня в Мехіко, 2 дня в Мехіко встигли побути. Переїхали в Сан-Мігель, встигли побути там 2 дня. На другий день я зробив їй пропозицію. Чудово! Потім ми сіли в автобус і поїхали в Паленке. Це таке місто в центральній Мексиці, там багато джунглів. І ведуться розкопки майївських пірамід. І вночі ми їхали, і вона мене розбудила вся в сльозах і показала там відео, що ракетами по Києву вдарили. І на цьому наша відпустка закінчилась. Далі ми тільки добрались вже до Паленки, купили найближчі квитки. І, ще, правда, ми 2 суток добирались з джунглів до Канкуна. І тоді з Канкуна вже полетіли спочатку до Франкфурта, потім до Кракова. Там мене мій однокласник зустрів і довіз до кордону. Просто неймовірно. Тобто, медовий місяць ти провів. Так. Проводиш замість Канкуна, Мексиці, проводиш в Сєвєродонецьку та в Рубіжному. В Рубіжному теж джунглі були трохи. Неймовірна така нова пара, нова родина, це просто неймовірно. А хто ти за професію? Програміст. Ти програміст, де ти працював, над якими проектами? Я більше в embedded сфері працював. Останнє, що ми працювали, це там розроблення прошивок для великих мережевих свічів. Угу. Це ізраїльська компанія. Як називається компанія? Large Networks. Large Networks. Це такий product placement, гарна компанія. Я не знаю, що вона робить, але я хочу сказати, що співробітники... Я хочу подякувати, вони підтримували. Large Networks. Наша повага, Ізраїль. От у вас співробітник, бачите, він абсолютно такий відданий людина. І зараз тут під обстрілом у Сєвєродонецьку ми знаходимося разом. Друже, розкажи свої уяви від війни, що тут найбільше тебе вражає, скажімо так. Я думаю, в принципі, як і всіх, це кількість їхньої артилерії. Я думаю, тільки що чули звуки. Вона докучає, звісно, неймовірно. І паралізує наші дії, звісно, дуже сильно. А так я не знаю, в принципі. Що ти говориш своїй дівчині, як часто у вас є можливість поговорити? Своїй дружині вже? Ні, ще не дружина, ще тільки пропозицію зробив. Ага. Я вже сподіваюся, як буде ротація, то ми це питання вже закінчимо. Я стараюсь в подробиці не вдаватися, думаю, вона і сама все розуміє. В принципі, як і наші родичі, як і родичі всі, я стараюсь. Подробності, по-перше, самому неприємно це все розказувати. По-друге, воно їм не потрібно, щоб лишній раз. Вони так достатньо переживають. Всі засоби безпеки завжди на бійці. Це береже себе, обережно, ніде зайвого нічого не робить. Захищає Україну. Розкажи, твоя участь у боях. Яка? Що ти робив? Саме перше, це ми питались тоді через Горінку зайти в Ірпінь. Знову 2 взводи встигли зайти, але вони одразу напоролися. Ми, в принципі, просто залишились на прикритті. Тобто це перше, коли там перші прильоти, починаючи з 24 лютого, коли ми отримали. Далі там нові Старі Петрівці, Гута Межигірська, це там трошки ми. Але все рівно, там по зрівнянню з Рубіжним, Сєвєродонецьком, там... теж артилерія там, звісно, гатила страшно і дуже швидко реагувала. Але тут, звісно, зовсім інший рівень. Да. Хто б міг подумати, програміст із Мексики все залишив, все кинув разом зі своєю нареченою,
повернувся для того, щоб захищати батьківщину. Ні, Я ну думаю, тут що... є просто винні в цьому. Це командир взводу і ще двоє людей, з якими ми прийшли в цю частину. Да. Бойове братство – це дуже сильно значить в житті. Бо я ж тоді звільнився, по-моєму, в 18-му році я звільнився з частини, потім я ще рік в українській добровольчій армії побув, а потім вже повернувся в програмування. Ці ж мої всі товариші, вони в 30-18 так і залишаються. Ну, як бачите, вже трохи кар'єру зробили. Ну, і як почалося, я, в принципі, знав, що ні з ким іншим я не хочу воювати. Тільки разом з ними. Ну, чудово. Ну, в якійсь мірі я дуже вдячний вам, це ж ваша ідея була з цього часу. Бо якби не вона, я би з ними не познайомився. Дуже дякую, друже. Приємно чути такі слова. Для мене це велика честь, колектив таких людей. Це дійсно велика радість і велика честь бути тут разом з вами, незважаючи на ці вибухи. Дякую. Ну, бажаю, щоб ми разом все це тут завершили на нашу перемогу. Давай, друже, щасливо. І ти зміг знов повернутися До програмування. до програмування в Мексиці. Щасливо, друже.